У програмі фестивалю – патріотична та народна пісня. Чимало композицій на козацьку тематику. В основному патріотичні пісні, козацька тематика, шевченківські пісні. Ну і веселі, жартівливі українські. Мені подобається організатори. Значить, тематика подобається і з якою теплотою душевною відносяться до ветеранів, учасників бойових дій і до всіх колективів. Фестиваль 9 років тому розпочинався із конкурсу. Нині, кажуть організатори, він перетворився на справжню подію для області. Тут представлені всі райони, а підготовча робота – це простір для самореалізації активних краян похилого віку. Перший фестиваль ми провели в 2009 році. Було у нас тоді всього 15 хорових колективів, 430 учасників. Здебільшого це були учасники війни, діти війни, ветерани праці. У нас хоровим співом в області займається зараз до 700 ветеранів, активно займаються. На фестивалі відзначили кращих керівників хорів та акомпаніаторів, а захід відтепер буде щорічним, який приурочуватимуть до Дня Незалежності України.